За 2,5 роки повномасштабної війни, мені здається, що вже плюс-мінус всі усвідомили та вивчили, що противника недооцінювати в жодному випадку не потрібно. Адже погодьтеся, свого часу на різних каналах, на різних пабліках, в різних оглядах з ось таких танків ворожих, які були обварені різноманітною арматурою, різноманітною жестю просто, якимось шифером, ще чимось, просто-напросто сміялися наші оглядачі і кожен із нас. Це так звані танки-чапахи, танки-сараї, танки-мангали, з усіх сторін обварені якимись листами заліза, ну всім чим завгодно, навіть гумою. Я бачив, що їх так само обкладали, щоб захищатися від FPV-дронів. Десь із квітня приблизно росіяни почали дуже активно застосовувати подібні технології, якщо їх можна взагалі назвати такою технологією, ну скажімо так, такі танки із масивними надбудовами. І відтоді було багато сміху з того, що от подивіться на те, які вони недолугі, що так захищаються від дронів. З мінусів, ну направду, варто сказати, мінусів для нас, такий обвіз, певно, реально здатен витримати удар кількох FPV-дронів по російських танках з боку нашого. З позитивного, біс його знає, зразу виникала думка, а як той танк обслуговувати, в принципі, можна було. Отак сміялися, словом, досміялися до того, що самі почали використовувати таку технологію, переймаючи, фактично, що удосконалюючи цей винахід, звісно, зовсім не технологічний, з боку росіян. Свого часу навіть наші бійці ось так трофеїли подібні танки-мангали. Але я веду до того, що, направду, вже і наше військо почало системно опрацьовувати подібні технології. Знову ж таки, якщо їх можна назвати технологіями, хоча правильне наварювання подібних мангалів, захисних решіток, це теж свого роду своєрідна технологія, так? І якщо правильно і, скажімо так, витончено з усіма технологічними аспектами зробити мангал на танку, то він буде захищений, як ось цей Абрамс, і при цьому його можна буде ремонтувати, обслуговувати, так, на відміну від того танку, який я показував у виконанні росіян. Тож зараз українське військо, українська оборонка працює подібним чином для захисту як старенької радянської техніки, так і нової, більш сучасної, хоча, напевно, і не зовсім можна нової сказати, але західного, скажімо так, озброєння. Це і Абрамси, і Леопарди, і різноманітні бронемашини. Про все це, ось таку технологію захисту бронетехніки, я розповім, друзі, у цьому відео. Якщо правильніше казати, отак, на галочку, скажімо так, щоб всі зрозуміли, ось такий подібний захист називається не мангал, не сарай, не ще там щось. Це називається захисний екран. Ну, це якщо так мовити по-науковому. Про ось такі захисні екрани, як їх роблять в Україні, далі розповім у цьому відео. Отже, радий вітати вас на Фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую до збройового огляду на нашій платформі. Підтримайте його своїми вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Ну, а я, зрештою, друзі, розпочну одразу із такого огляду. Отже, ще раз, танк Абрамс, який уже фактично що закривається подібним захисним екраном, адже, ну, направду, нам зараз союзники передають доволі обмежену кількість бронетехніки, нехай її небагато, нехай вона не нова, але вона дуже круто себе проявляє на полі бою, відповідно, потребує нового сучасного захисту. Як цей захист здійснювати? Адже сучасна війна і поява безпілотних літальних апаратів докорінно змінює стиль ведення війни та привертає взагалі погляд на те, як має бути захищена і чим сучасна броньована техніка. Ударні дрони, зокрема, звісно, що FPV стали, ну, направду, величезним викликом для тих наших підрозділів, серйозним випробуванням, які займаються інженерним облаштуванням цієї техніки, ремонтом її, як її захищати від FPV-дрона, як зробити так, щоб в ті слабкі точки танка, а таких слабких точок є, і кожен знає, кожен оператор дрона знає, куди потрібно вражати, так от як зробити так, щоб ми ці Абрамси, Леопарди або якусь іншу техніку, яку нам передають дуже обмежені кількості, не втрачали. Найпершими взялися, скажімо так, до справи ентузіасти з числа військових, а потім підхопили цей тренд уже і наші сталевари і виробники металургійної продукції, коли вже стало зрозуміло, що такі наварені сітки, такі захисні екрани, це вже є необхідність. Тоді наші металурги запустили фактично серійне виробництво захисних сіток для техніки. Зокрема, наприклад, мілітарна ініціатива Ріната Ахметова, яка називається «Сталевий фронт», ну і група «Метінвест». Відтак, нині виготовляють ось такі захисні екрани для радянських танків Т-64, які є в нас на озброєнні, Т-72, і для американських танків М1 «Абрамс». Нещодавно вони освоїли також, зробили креслення і освоїли технологію
подібного захисту для бронемашин Бредлі, які супер круто себе проявляють справді, що у нашій війні, особливо в межах оборонних, та й що там казати, і наступальних операцій так само. Відповідно, захисні екрани ось ці повністю закривають башту, моторний відсік, а також щілини, в які може залетіти дрон і або знерухомити танк, або взагалі заклинити башту, що робить його так само непридатним до використання. Все це впливає на його боєздатність, на можливість евакуації з поля бою, на можливість, в принципі, рухатися. Якщо танк не рухається, він залишається у сірій зоні, і потім його гарантовано добиває противник, що дуже не варто, скажімо так, допускати на полі бою, тому що, знову ж таки, ми впираємося в обмеженість наших ресурсів. Відповідно, наші сталевари, той же Metinvest, от я ще раз на цьому наголошую, вони виробляють ось такі екрани зі сталі зі своїх підприємств. Процес виготовлення, як стверджують у компанії, одного комплекту для Абрамсів триває до 10 днів, а для радянських танків його вже освоїли значно в коротший період. За 2-3 дні можна виготовити подібний екран. Після того, як екран виготовлено, відбувається тестування його на полігоні. Військові дають зворотній зв'язок щодо того, наскільки витримує удари FPV або скиди із дронів такий екран. І якщо все добре, починається масове виробництво. Зараз таке масове виробництво вже запущено фактично що в роботу. Тому що ось така, як її називають, гранчаста конструкція на наших танках та бронетехніці, вона покликана не лише перехоплювати FPV-дрони, не лише перехоплювати вільно падаючі боєприпаси, що скидаються з умовних мавіків або будь-яких інших дронів, тому що ця складова сучасної війни теж, повірте, не менша, ніж FPV-дрони, добряче дошкуляє нашій техніці. І не треба, до речі, думати, що росіяни менш феєрично вміють вражати наші танки або нашу броню, як це роблять наші військові. Повірте, вони не ідіоти. Росіяни, на жаль, теж дуже добре вміють знаходити ці щілини, куди залітати і знищувати нашу техніку. Однак, повертаючись до цих гранчастих конструкцій, решітка може передчасно ініціювати вибух, до прикладу, мінометного снаряду і мінімізувати відтак його шкоду від детонації. Розповім про основну механіку того, як працюють ось ці захисти, ось ці екрани на прикладі відео. Щоправда, відео російського, це не має значення, суті воно не змінює. Знову ж таки, я лише наголошую на тому, що не варто недооцінювати ворога, в якого фактично ми і перехоплюємо цю ініціативу по створенню серійних, правильних, добре наварених, так би мовити, решіток. Отже, це російський танк Т-90, як ми бачимо, по ньому прилітають FPV-дрони. І вони не знерухомлюють танк, тому що основне завдання того захисту, який наварюється на танк, і динамічного захисту, і решіток, воно полягає в тому, щоб протидіяти кумулятивним снарядам, а також боєприпасам, які призначені для пробиття броні танка. Адже кумулятивний заряд працює за рахунок фокусування такого струменя вибухової енергії у вузький промінь, який здатен пропалити, просто таки прошити броню. Відповідно, ось це прошивання броні і знерухомлює танк, пошкоджує все, що в ньому всередині є, в тому числі і екіпаж цього танку. А такі гратні екрани, які встановлюються з усіх сторін нашої бронетехніки або наших танків, зрештою, як чесно кажучи, і російських, у хорошому, правда, що виконання, вони створюють перешкоду, яка може ініціювати вибух заряду та до його влучання у броню. Тобто головна суть, ще раз на пальцях показую, суть кумулятивного заряду в тому, щоб, пройшовши у танк або в броню, прошити цю броню і таким чином пошкодити техніку. Захисні грати ініціюють вибух, ну там, за якусь, як ви бачите, там пів метра, наприклад, або 30 сантиметрів, або я не знаю, які там точні характеристики, але завчасно вибух для того, щоб не було такого потужного променя, який прошиє танкову броню. Він може прошити цю сітку, але не саму броню. І от таким саме продуктом військова ця ініціатива Ріната Ахметова «Сталевий фронт» і забезпечує наші підрозділи механізовані для того, щоб збільшувати шанси на виживання нашої техніки. Зрештою, я ще раз повторюся, росіяни не ідіоти, вони роблять подібні речі. Як виживав їхній танк Т-90, ви побачили. А зараз я покажу відео, як невдалий приклад застосування подібного обвару решіток захисного екрану так само роблять росіяни. І дуже важливо от нам не повторювати їхніх помилок. Це нещодавнє відео 46-ї аеромобільної бригади на Курахівському напрямку, як вони, ви бачите, просто вщент, такий ядерний вибух влаштували із російським танком. Тому
відповідно, дуже важливо, що наші захисні екрани будуть вироблятися на таких, ну, великих промислових потужних металургійних заводах, тому що якісний, правильний захисний екран, він реально збільшує шанси, а не ось так їх просто в нуль помножує, як це сталося, щойно ви бачили на відео із російським танком. Точно кількість таких екранів, які передаються нашому війську тією ж ініціативою «Сталевий фронт», не розкривається, щоб таким чином не давати якоїсь інформації противнику щодо кількості, наявності у нас техніки. Але однозначно є розуміння, що цю технологію потрібно масштабувати, захисні екрани потрібно виробляти, бо зараз поле бою і небо, насамперед, на полем бою просто таки тотально сіяне дронами, причому з обох сторін. І дуже добре, що український бізнес, великий бізнес включається в ці процеси, дай Боже, аби подібних речей ставало тільки більше. Ну, такі от у нас, друзі, справи. Я думаю, що доніс до вас інформацію, що навіть те, що робить ворог першим, потрібно переймати, якщо це хороша історія, потрібно її масштабувати, потрібно долучати великі бізнеси до виробництва, і буде нам від того сенс, і буде нам від того щастя. Дякую вам за вашу увагу, підписуйтеся на нас, ставте свої уподобайки до цього відео, також пишіть свої коментарі із враженнями щодо такої захисної техніки нашої української бронетанкової техніки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей.